Так ось у війні Росії проти України починається певний переломний момент. Все через те, що українські сили б'ють по російських тилах, про таке заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, лише за останній тиждень вдалося знищити 16 позицій з російськими казармами і складами боєприпасів. Крім того, противник змушений брати оперативні паузи через втрати. Що ж до, власне, розвитку ситуації, то більш відчутним переломний момент стане з надходженням ще більшої кількості зброї від західних партнерів, а ми очікуємо, що вона зовсім скоро прибуде у великих об'ємах, ну а в маленьких прибуває і зараз.